вечір вівторка. Підсумовуємо день у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. І ми починаємо з трагічних подій поблизу Дніпра. Там четверо дітей підірвалися на снаряді. Троє вкрай тяжкому стані. Семирічний Сашко вирішив похизуватися перед друзями незвичайною знахідкою – бойовим набоєм, що надибав неподалік військового полігону. Діти бавилися ним, гепали об землю, аби подивитися, що станеться. І стався вибух. Увесь удар припав саме на Сашка. Уламки розірвали йому живота і сильно ушкодили внутрішні органи. Так балон тривається, не знаю, дуже громкий взрив. На місці, де вибухнуло, й досі сліди крові. Саме тут семирічний Сашко хизувався перед друзями бойовими набоями, які знайшов поблизу військового полігону. Почали перевіряти, стрельне воно чи не стрельне. Гепали. І в ітогі догепались. Сашко пожбурив снаряд об землю, і той зненацька вибухнув. Удар був такий потужний, що потрощив стіни та дах гаражу, що неподалік. Найтяжче поранення дістав сам Сашко. Все пішло, снаряд на ноги, на живіт дитині, тобто він собою закрив його все. Крики дітей почули сусіди та примчали на допомогу. Коли ми вибігли на двір, ми побачили тут стовп пилюки, диму. Діти кричали, плакали. Найтяжчий хлопчик, йому все, весь удар прийшовся на живу. Тобто там внутрішньо видно було. Люди викликали швидку, а самі кинулися рятувати дітей. Рушниками перев'язували рани, так намагалися спинити кровотечу. У дитини була сильна рвана рука правої руки, нижче плеча. І ми просто перетягли руку і намагались зупинити кров. Всі діти в свідомості були, навіть самі пострадавші. Сашко та його 9-річний товариш Максим опинилися у реанімації. Обох прооперували. Діставали уламки з внутрішніх органів. У одного мінно-взривне осколочне ранення брюшної полості з поврежденням сосудів брюшної полості, з поврежденням кишечника. Второй мальчишка оперирован. Казали, що у нього проникаюче ранення брюшної полості з поврежденням селезенки. У третього хлопця, 11-річного Артема, глибока рвана рана руки. Його теж прооперували. 10-річна Вероніка постраждала найменше. В неї нескладна травма ноги. Нині всі четверо в шоковому стані. До дітей нікого не пускають. Батько Сашка розповідає, про ті набої знав. Їх він разом із сином знайшли у лісі біля військового полігону. Але був певен, що вони відстріляні. Ну, мы ходили в соленый лиман и возвращались с леса в Черкасск. И там нашли эти гильзы. Это были пустые гильзы. Як бойові набої опинилися в руках дітей і хто винен у трагедії, нині з'ясовує поліція. Правоохоронці порушили карне провадження за статтею «Не дбали зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів». Винуватцеві загрожує позбавлення волі до 3 років. Ольга Волинська, Ярослав Шико, програма «Вікна», СТБ.